Кременчуцький МФК «Кремінь» другий матч першості України з футболу серед команд другої ліги провів на домашній «Кремінь-арені» проти Херсонського «Кристалу». Підопічні Ігоря Столовицького продемонстрували змістовний футбол і по-справжньому порадували уболівальників результативною перемогою. Перший м'яч у воротах голкіпера гостей Крюкова побував вже на 9-й хвилині поєдинку. Нестандартний розіграш стандарту точним і ефективним ударом у самісіньку дев'ятку завершив нападаючий кременчужан Денис Білоусов. Гол «Красень» на початку матчу дозволив господарям цілковито взяти під контроль поєдинок і почуватися впевнено упродовж всього ігрового часу. Херсонці намагалися атакувати в основному завдяки організаційним здібностям свого капітана Цоя. Але всі атаки гостей, як правило, розбивалися ще на підступах до штрафного майданчика Котлярова об захисні редути кременчужан. Натомість наші земляки запам'яталися у першому таймі ударами з далекої відстані. Білоусов, Вовкодав та Астахов мали можливість збільшити відрив у рахунку ще до перерви. Другий гол у ворота підопічних Олександра Овчинникова господарі забили на 79-й хвилині. Зробив це Максим Богданов, який вийшов на поле замість Костянтина Чернія. Нашим землякам вдалося провести швидку контратаку, в результаті якої півзахисник Кременя вискочив сам на сам із голкіпером Кристалу. Богданов не схибив. 2-0. Ну а фінальну крапку у двобої поставив Павлик, якому асистував Богданов. 3-0 – впевнена перемога Кременя у другому турі та перше місце у турнірній таблиці. А далі два виїзних матчі у Миколаєві та Запоріжжі. Дмитро Демиденко, Олександра Демиденко, Кременчуцькі новини.